Дуже прикольні кришечки. Ось тут ми відкручуємо, тут відкручуємо, тут відкручуємо, і в нас готове полотно. Приблизно воно виглядає ось так. Це я ґрунтую, там є клей. Зараз загрунтую, і все буде чікі-бамбоні. Тут у нас ще одна робота сохне. Такий захід сонечка. Да. Непогано, непогано. Тут море. Ось. Херсон. Кінець березня. Машина зібрана. Їдемо у відпустку додому. Привіт, це я. Ось тут сохнуть картини в кузові пікапа. І коли мене запитують, де я сушу свої роботи, то ось сама головна сушарка. Ford Ranger, печка і олійка сохне, поки ми їдемо. Ну тут лучше, да? Хоч ми і возле Каховської АЕС. Нормально, тут, нормально. Якщо вони лупануть її, то ми буль-буль сразу перелі. Втічемо. Головні герої фільмів завжди втікають і виживають. Або вмирають в кінці і всі плачуть. Ми виживаємо в кінці чи плачемо? Виживаємо. Та ото. Ми плачемо від радості, що ми перемогли. О, Боже, Боже. Все. Кінець зв'язку. Я ніколи не бачила моря. Лиш чула води і їх розмови. Я не бачила більшого горя. Вода перетворилась на сльози. Вода вбирала у себе дерева, тварин. І людей. Вода забирала минуле і несла у відкрите море. Мій берег на дні
Я пливу серед риб. Двері, зябра мої, вітри, дують згори.